Слов'янська ТЕС компанії «Донбасенерго» 23 жовтня припинила роботу через відсутність вугілля. Обидва блоки не можуть нести навантажень через відсутність палива. Як зупинка станції вплине на ситуацію з опаленням у Миколаївці та чи є надія, що ТЕС відновить роботу найближчим часом? Про це далі. Слов'янська ТЕС компанії «Донбасенерго» 23 жовтня припинила роботу і не виробляє електроенергію. Обидва блоки не можуть нести навантаження через відсутність палива, зокрема вугілля. Згідно проєктних можливостей електростанції, це має бути антрацит, оскільки його видобувають загалом на шахтах, що залишилися на непідконтрольній території, то нині його запаси критичні. Наша станція повинна працювати на антрациті. Да. Антрацита у нас на нашій території нету. Он остался на оккупированной территории. Поэтому у нас нема антрацида и есть такая проблема, как нету угля просто. Я думаю, для Донбасенерго это не загрозлива ситуация. Я думаю, что у них временные трудности по поводу угля, и они эти вопросы порешают. Я думаю, что это политические вопросы, из-за этого угля и нету, и все. Тож роботу ТЕС змушені були припинити. Нині підприємство «Донбасенерго» щодня несе збитки майже 5 мільйонів гривень. Втім, керівництво компанії робить усе можливе, аби ТЕС запрацювала найближчим часом. Поставку вугілля очікують у найближчі дні від основного постачальника Новогродівської шахти 1-3. Де була введена в експлуатацію нова лава з запасом вугілля понад 1 мільйон тонн. Правительство о людях не думає абсолютно. Со станції робочі, з якими ще зв'язь підтримуємо, от вони говорять, що буде. Сказали, з 1-го числа все наладиться. Ну, все має бути нормально. Ну, поки морозів немає, то поки ми нормально ще. Ну, а там хто його знає, що воно буде. Тим часом опалювальний сезон у Миколаївці довелося тимчасово припинити. Три дні було отоплення, станція стала, все, отоплення немає. Поселок зараз без отоплення. Навіть стару чергу не могли запустити, тому що теж, мабуть, вугілля немає або чого там, не знаю. Стара чергу, шостий, сьомий котел, стара чергу є, які намного менше употребляють цього вугілля, їх вполне хватило б на отоплення поселка. Ну, чому-то її не запустили. Нам таким обычным не объясняют, почему не работает все. То нет финансов у них, то еще чего-нибудь, то задержки, то угля. Ну, всякие причины выдумывают. Тому пускай хотя бы немножко обратят внимание на нас и на наши голоса. Мы-то за них голосуем, мы их поддерживаем. Почему бы им нас не поддержать? Але у міськраді запевняють, ситуація під контролем і найближчим часом опалення з'явиться в будинках жителів Миколаївки. Я хочу заспокоїти мешканців міста Миколаївка, оскільки критичної ситуації немає, тому що на сьогоднішній день є технічна можливість пуску так званої першої черги, в народі її називають старушка, загалом-то вона і надає тепло мешканцям міста Миколаївка, і на сьогоднішній час відповідні перемовини керівництва нашої Слов'янської ТЕС здійснюються з «Донбасенерго» щодо погодження термінів, коли це відбудеться. Заступник міського голови переконує, про зрив опалювального сезону в Миколаївці не йдеться.